Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати капусту. Хрустяща капуста за сутки. Беремо, ріжемо 2 кг капусти. Миску положили. Ріжемо 1 болгарський перець. Соломкою ложимо теж до капусти. Натираємо на терці морквину одну, теж ложимо до капусти. Перемішати. Ріжемо скибочками 3 зубчики чеснику. Перемішати. Ложимо в коробочку. Робимо маринад. 1 літра води, 100 грам цукру, 2 столових ложки солі грубої, пару грушинок чорного душистого перцю, 3 лаврових листки. Накриваємо кришкою і даємо, щоб закипіло. Маринад закипів, знімаємо кришку і вливаємо 100 мл оцету 9%. Даємо 5 хвилин, щоб маринад трошки схолов, заливаємо капусту, накриваємо кришкою, даємо схолонути і ставимо в холодильник на цілі сутки. Сутки пройшли і в нас вийшла така чудова капуста. Зараз будемо куштувати. Яка смакота! Я раджу, дорогі друзі, приготовити таку смачну капусту. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!